принесла от такий малюсенький. Кава, попробуйте маленьким, як то зле тримати. Почала писати. Ой, та попочу, як там хлопчик, як та о, дівчинка, як там, як ладні написали, а ти ні. І я. Не писала і ні там чи писати не навчила. Тільки то вміла читати і раховати. Ну, а потім, іли раз я навіть вірші так і ні, то все. Є віршики мам на складам сама собі, а я ще так молитви собі примішляла. Услиш мене, мій милий Боже, і на сон благослови. Та осні будь коло мене і до ранку стережи. Цілий день беріг мене, ти годував і одягав. Щиро дякую тобі я за ті дари, що ти дав. Вибач зли мої вчинки і на сон благослови. Завтра вранці знов до праці, Боже, ти мене збуди. То є він. Зараз є ще друге, дуже вечірня молитва. Ниженьки моє сходжене, а рученьки спрацювані. Головонько моя склопотана, не доїла, не доспала. Прошу тебе спати та в сні Бога прославляти. Ще й нічого не думати, тільки треба спати, спати. Але треба помаленьку вже. Так, спати, спати. І так мене закутала. Ну, ти на всі боки приспособлюєшся. Я так. Як той кліщ причаплюся, так хочу жити. Вже тепер мені надуло то життя, дуже тяжко самому, дуже. Як прийде зима, каже невістка, ходіть до мене, там діти, то буде рух, а я привикла сама. Так, до тиші, спокійно. Мені тихенько, ані телевізору не включаю, нічого, а, тільки не де що плутаю, дні. Вони не теж дзвонила до сусідки, каже, то кума, слухай, серцю, скажи мені, який то нині день. Та що, не знаєте, який день? Нині понеділок. Ну, а не знала, чи то вчора неділя, чи... а нині вечірня буде. І я кажу, Богу дякувати, що буде вечірня, вийдіть, а я не піду, я хіба то за припрошенням, що там нотник винесе. І він цей ніс не робить. Так, ніс.